великого актора стартував всеукраїнський проект «Наш Богдан», присвячений 75-річчю героя України Богдана Ступки. Фотовиставку світлин з родинного архіву актора та ретроспективу його фільмів організували Ротарі-клуб «Київ» та благодійний фонд «Двері» за сприяння Держкіно України. На урочистому відкритті виставки у Рівному звучали улюблені вірші та пісні майстра. Завдяки ротарійцям з історією життя та творчістю Богдана Ступки зможуть познайомитись мешканці різних регіонів України. Проект уже підтримали Ротарі та Ротаракт-клуби Рівного, Ужгорода, Івано-Франківська, Харкова та Дніпра. Спонсор показу – Юзеф Броневський, генеральний директор компанії «Техексгаз». Комплексна реконструкція систем теплопостачання. Добрі справи примножуються. Долучайся!